Дорога на Соледар всіяна розбитою та спаленою технікою. Бої за місто тривають ще з літа, але останні два місяці стали вкрай пекельними. Канонада тут не замовкає ні на хвилину. Ось з околиць Соледару зараз чутно стрілецьку зброю. Це означає тільки те, що бої вже точаться на околицях міста і, судячи з інтенсивності, вони доволі запеклі. Аби прорвати нашу оборону, московити засипають Соледар ракетами, бомбами та снарядами різних калібрів. Руйнування в місті катастрофічні. Не залишилося жодної вцілілої будівлі. Всі комунікації зруйновані. Але тут ще живуть місцеві. Точніше, виживають як можуть. У фронтовому Соледарі немає ні світла, ні тепла, ні зв'язку. Водопостачання тут зникло ще влітку. Єдине джерело – це бойлерна. По технічну воду люди ходять, ризикуючи власним життям. Ну, щоб туалет там промити. А пити не можна, мабуть. Я не пробував, правда, ну, каже, там вроде так чиста вода, а чорт я знаю, не можу сказати. За приблизними підрахунками, в Соледарі ще залишається до 500 жителів. Тих, хто гине від російських обстрілів, ховають просто у дворах. Пані Ольга від будинку далеко намагається не відходити. Каже, виїхати не може, чекає старшого сина, який зник безвісти. Середнього вона поховала влітку. Він загинув, обороняючи Бахмут. Ми виїхали, і муж, і дочка виїхали. Я ну, так осталося. Жду сина. Другого, старшого. Середній погиб. Середнього нема. В серпні ще, так? Угу. 13 августа. Похоронили в Дніпрі на алії Ставро. Її сусідка теж Ольга разом із сім'єю повернулася з евакуації. Каже, виїхали в Рівне, але грошей на проживання там не вистачило, тому і повернулися. У Соледарі жінка намагається не лише вижити сама, а ще й допомогти залишеним хатнім тваринам. Їх тут безліч. Це їх накормило. А якщо б зараз їх не кормило, вони б вилазили з усіх щелей. Жалко дивитися. Що буде далі? Як пережити зиму, Ольга навіть не уявляє. Каже, гріється буржуйкою, але топити її скоро не буде чим. В селах є голова сільської ради. У нас нету. Ми брошені на произвол. От ми слышим, навіть в Артемовській, люди записуються, ті, що залишились, і хто поставив буржуйку, на дрова і на уголь. Хай би хоч немножко привезли нам угля, ми топимо самі буржуйку. Бої за Соледари з кожним днем стають все інтенсивнішими. Для росіян місто – плацдарм для наступу на Слов'янськ-Краматорськ. І, схоже, від своїх цілей окупанти не відмовляються. З Донеччини з вірою в перемогу Станіслав Кухарчук, Василь Дендін, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».